Гучні звільнення і не менш гучні призначення. Ліквідація деяких комісій і створення нового державного органу контролю. Результати сьогоднішнього засідання уряду у нашому сюжеті. Очільнику «Укрзалізниці» Євгену Кравцову вказали на вихід. Кабмін погодив його звільнення. І найближчим часом, за словами Олексія Гончарука, буде оголошено конкурс на посаду голови «Укрзалізниці». Це такий важливий, на нашу думку, крок для перезавантаження всього того, що на цій важливій державній компанії відбувається, було зроблено. Контракт Кравцова спливав лише наступного року. Заяву про звільнення за власним бажанням очільник УЗ написав перед Новим роком. І така форма передбачає переведення його на посаду заступника міністра інфраструктури. Або ж держава має виплатити йому компенсацію, річну зарплату. А це трохи більше як 7 мільйонів гривень. А от Державне агентство з питань кіно отримало нового керівника. На цю посаду уряд призначив Марину Кудерчук. До цього вона 3 місяці пропрацювала заступницею голови Запорізької облдержадміністрації. І з кіноіндустрією стикалася як керівник комунального закладу «Кіноконцертний зал імені Довженка» Запорізької міської ради та як один із організаторів місцевого кінофестивалю. На цьому ж засіданні Кабмін ліквідував морські екологічні інспекції, що працювали від 2017 року. На думку урядовців, вони неефективні. Контроль за суднами поклали на обласні інспекції, а кожне затримання бортів санкціонуватиме виключно Держекоінспекція. Ми так концентрувалися на таких антикорупційних заходах, традиційно вже досить, прийняли рішення про ліквідацію Кримської, Чорноморської і Азовської морських інспекцій. Ті сигнали, які ми отримали від бізнесу останні місяці, нас абсолютно точно переконують, що вони там скоріше піратством займалися. Сьогодні ж урядовці створили інший орган – Офіс контролю викидів у повітря. Прем'єр назвав це першим кроком реформування екологічного стану. І ще нововведення – за порушення вимог пожежної та техногенної безпеки доведеться тепер платити штрафи в десятки разів більші. Мінімальна сума складатиме 500 гривень, а максимальна – майже 9. А от любителі фейкових викликів оперативних служб збідніють на 10 000 гривень. Ірина Баклай, подробиці, телеканал «Інтер».